В цьому місці проходить напірний каналізаційний колектор діаметром 1400, який всі наші стоки з усього міста відводить до гліцинівських очисних споруд каналізації. Протягом минулого року на цьому місці було близько три пориви, і ми були вимушені провести обстеження цього колектору для того, щоб зрозуміти, що все-таки відбувається. І обстеження показало, що товщина металу на колекторі 2-3 мм в деяких місцях. Тому це дуже мала товщина, і ми вимушені були провести цю роботу, цю заміну колектору. Роботу розпочали о 6 ранку. На ділянці працюють 25 людей. Використовують 10 машин – ескаватор, трактори та підйомні крани. 35-річний бригадир Андрій Довгань розповів, яку роботу виконують. Вирізаються в трубах отвори і підводиться нова труба. І буде зварюватися, соєднятися совмісно. Сьогодні в основному були зварювальні роботи. Дуже багато вирізати треба і заварювати. Тобто сьогодні, це 6 ранку, ми все вирізали, підварювали. До цього цілий тиждень ми підготавлювали для сьогоднішнього дня. Аби провести ремонтні роботи, співробітники комунального підприємства «Миколаївводоканал» опівночі вимкнули в місті водопостачання. Анна Молчан живе в Інгульському районі. Що будуть відключати воду, дізналась із соціальних мереж. Воду набирала у пляшки та каструлі. Правильно, звичайно, що попередили, щоб люди хоча б могли набрати. Ну, з іншого боку, якщо дійсно в поганому стані, його треба робити. Воду містянам мають увімкнути сьогодні у 18:00. Ми йдемо по графіку, все як ми запланували, ми думаємо, що все зробимо так, як ми планували. Тобто ми тут думаємо, коли нам потрібно запустити воду, коли нам потрібно запустити головну станцію, для того, щоб там люди могли робити, їх не затопило, що ми тут все зробимо, тоді ми будемо запускати. А воду ми запланували трошки раніше, тому що поки наберуться трубопроводи води, поки ми піднімемо тиск в трубі, тобто це все ми розраховували. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.